Жіночко, жіночко, що ж ви робите? Я ведуча обласного центру, а ви хто? Хто я? Да. Ти хочеш знати, хто я? Да. А я тьотя Галя із ракетки. Піди воно на соборну і спитай, хто така тьотя Галя, тобі скажуть всі. І мене знає весь Миколаїв. Та що ти Миколаїв? Мене вся Миколаївська область знає, так що? Тьотю Галю, ви прям якийсь кримінальний авторитет. Організовують захід 20 років поспіль. Цьогоріч його провели напередодні Дня сім'ї. Участь взяли 19 творчих родин-аматорів зі всієї Миколаївщини. Залучені саме сьогодні родини. Ми відійшли від сімей, ми залучаємо родини, тобто сватів, батьків, дітей, онуків, сестер, братів. І це сьогодні згуртувало багато родин на те, щоб наші сім'ї пішли надалі. Тому що деякий час саме цей жанр був десь загублений, тому що сім'ї, ви розумієте, що десь вже багато сімей у нас творчих від'їхало з Миколаївщини, але з'являються нові. Серед нових учасників – родина Горбачових Лісогор. Одне одному доводяться кумами. Ну, ми будемо таку історію розповідати жизненну на ярмарці. Сорочинська ярмарка. Да, Сорочинська. Як не тя може продавати? Бо тому що любов на ярмарці не купиш. Ну, це завжди актуально, завжди цікаво, завжди потрібно, тому що... Суперечки завжди існують. І суперечки. І будуть, і були. Тому ми покажемо, як їх уникати. І як знаходити... Компроміс. О. Значить, оце береш, а нам мотузку і мішок. Який тобі мотузку і мішок? Що ви з ним будете робити, мотузку і мішок? А ми знайдемо, що з ним робити. Друга номінація – творча родина. Кожного разу 6 найкращих родин, стосовно, що стосується декоративно-прикладного мистецтва, презентують свої творчі вироби з образотворчого мистецтва, з декоративно-прикладного, як традиційні, так і сучасні вироби. Адже вони за номінацією презентують не тільки свої вироби, не тільки кулінарію, а ще й оберег своєї родини. Свої роботи презентувала родина Чаплигіних з селища Березанка. Ми постійні учасники конкурсів, виставок Центру народної творчості. І ось в черговий раз вони знову нас запросили прийняти участь у конкурсі, але це вже не звичайний конкурс. Цей конкурс називається «Родинні суперечки». Тут же ми представляємо не тільки свої картини, а й себе, свою родину, страву своєї родини. Тобто вже більше завдань, вже трішки складніше. Ось в цьому конкурсі ми приймаємо участь перший раз, тому дуже цікаво. Про твої роботи скажу, це прикраса вернісажу. І вже встигли наробити у Миколаєві ажіотажу. Ідеї, форми, візерунки, твої картини – це дарунки. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.